Доведено, щоденно людина витрачає десятки тисяч клітин головного мозку. Разом з тим, у віці, приміром, 70 років, у нас залишається 99% тих самих клітин. Та вчені вважають, справа не у кількості, як і м'язи. Зв'язки між клітинами розвиваються під напруженням. І чим більше людина вчиться, тим довше живе. Тож девіз університету третього віку не випадковий. Життя триває. Життєстверджуюче кредо незвичного навчального закладу народилося у його головного натхненника. До соціального проєкту Костянтина Павлова долучилося чимало активних, небайдужих, молодих однодумців. Тепер це велика команда універівців. Дуже благодарен всім, хто вже котрий год підтримує ідею роботи нашого університету і робить життя наших студентів цікавою і насиченою. В цьому році, як і в попередні роки, був великий конкурс на набір. Уже у нас проводиться запис навіть на весенний набір університету. Це дуже приємно, це доказує те, що люди хочуть пізнавати нове, люди хочуть нового спілкування, люди хочуть нових знайомств. І ми, звісно ж, в цьому будемо допомагати. Майже півтисячі студентів із життєвим досвідом цієї осені сіли за парти університету. Покровчани зізнаються, здебільшого мотивували їхні онуки. В одній з передач я услышала і вирішила тряхнути старіною, тому що, щоб бути на одній волні з внуком, це ужасно. Так неловко себе чувствуєш, коли він там ля-ля-ля-ля-ля, щось таке, а ти, извините, пасеш задніх, як говориться. Потужна мотивація у кожного. Уже третій рік на очереді стояв, поки попав. Треба немножко восстановити свої знання, які були раніше. Научиться працювати на комп'ютері. Щоб нормально оплачувати комунальне, все. А не сидіти по три часа, чекати оператора. Умніше, щоб стати. Імпровізований перший дзвоник, матеріали для майбутніх нотаток і конспектів – усе по-справжньому. Навіть вибір старости. Ініціатора проєкту студентство з гумором називає ректором університету. Отдых в тихой пенсионной гавани – это точно не для них. Это очень приятно, что вместе мы делаем наш город прогрессивным, где ветераны чувствуют себя востребованными, активными. Право, етика, психологія і краєзнавство – попереду напруження клітин за всіма напрямками. Анна Павко, Іван Баранов. Цей день.